Розпочати навчання в польських університетах студенти цивільних факультетів можуть з початку навчального року, каже ректор вищої школи міжнародних стосунків та суспільних комунікацій громадянин Республіки Польща Міхаль Голось. Розпочати навчання студенти можуть вже від зараз в цьому навчальному році. І, до речі, я багато подорожую і часто бачу наших студентів-українців, які навчалися у нас, і поляків, які навчалися у вас. Проти навчання в польських вузах можуть студенти з першого по четвертий курс. Навчання відбуватиметься українською мовою, каже ректор Національної академії імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Я б сказав, що це дистанційно-заочне навчання. Тобто сьогодні наші інформаційні технології дозволяють в місті Хмельницькому навчатись в польських навчальних закладах. Звичайно, ми з паном ректором вже говорили, звичайно, вони повинні прибути на установчу сесію в ХЕЛ, вони повинні прибувати на сесію, вони повинні прибути на захист дипломної роботи. Хмельничанка Анастасія Кольчин поступила сюди за рекомендацією друзів. Рекомендували, оскільки тут дуже добре вивчення англійської мови з перспективами у майбутньому. Я думаю поступати після цього кудись за кордон. Сьогодні студентські ряди Національної академії Державної прикордонної служби поповнили 100 цивільних вступників, каже начальник факультету правоохоронної діяльності Валерій Кухар. Першокурсників ми цього року набрали дві групи на рівні бакалавра. І я думаю, в подальшому будемо проводити профорієнтаційну роботу з метою залучення більшої кількості людей, які будуть навчатися в нашому закладі. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.